Бренди один за одним покидали ринок країни-агресорки, а пересічні росіяни вихоплювали останній шанс з'їсти Big Mac і придбати бюджетні меблі. За 500 днів війни, яку Кремль розв'язав проти України, Росія занурилася у фактично небачену раніше в історії ізоляцію. А починалося все так. За 3 дні до повномасштабного вторгнення Володимир Путін визнав незалежність самопроголошених ДНР і ЛНР. Сполучені Штати одразу запровадили санкції проти кількох банків і чиновників, а також компанії-оператора «Північного потоку-2». Канцлер Німеччини Олаф Шольц в односторонньому порядку зупинив його сертифікацію. Та це був лише початок. Уже на 2-й день повномасштабної війни її ініціатор Володимир Путін поповнив чорний список ЄС, Великої Британії та США. А згодом – Японії, Австралії та Нової Зеландії. Серед інших голів держав, які проштрафилися – одвічні друзі Кремля – Олександр Лукашенко і Башар Асад. І ще за день Євросоюз закриває небо для російських літаків, зокрема й приватних джетів олігархів. Ми закриваємо повітряний простір для росіян. Будь-які літаки, зареєстровані в Росії, чи які вона просто контролює, більше не зможуть приземлятися у Євросоюзі, чи навіть заходити у наш повітряний простір. Тоді ж у лютому заговорили про вилучення Росії зі SWIFT – міжнародної системи грошових переказів. За майже 1,5 року протистояння в ній практично не залишилося російських фінустанов. Невдовзі країна-агресорка створила аналог – спочатку для внутрішнього користування, а згодом і для транзакцій з Іраном. Під жовтня користуватися нею зобов'яжуть усіх – за наказом Центробанку РФ. Цитую, в ім'я надійності, безперебійності та безпеки. Одвічний кремлівський козир у рукаві, газ і залежність від нього Європи цього разу проштовхувати свої інтереси не допоміг. Росія використовує газ як зброю, щоб шантажувати нас. Але ми повинні бути готовими до будь-якого сценарію. Чи йтиметься про повне, чи бодай часткове припинення постачання. І приготуватися вдалося. До війни частка російських енергоносіїв у структурі споживання становила до 40%. Зараз менше 10%. Зрештою, заморозити європейців узимку не вдалося. Наступною стала російська нафта. Торік у грудні ЄС погодив на неї граничну ціну – не більше $60 за барель. Росія будь-яким чином намагатиметься нажитися на продажі пшениці, добрив, нафти і газу. Наші санкції покликані спинити ці грошові потоки чи, бодай, суттєво їх обмежити. Від грудня купувати російську нафту дорожче заборонено. Попервах у Кремлі хизувалися, продаватимуть свої вуглеводні на Схід – Китаю та Індії. Та з остраху західних санкцій ніхто не хоче розплачуватися за них доларами. І якщо китайським юаням застосування знайти ще можна, що робити з мільйонами індійських рупій, у Росії так і не вирішили. Валюта у світі не конвертується, а купувати аж стільки індійського чаю немає потреби. А це ще одна ілюстрація того, як у Росії все начебто йде за планом. Чи не найбільше у Москві боялися військ НАТО в Україні уздовж своїх кордонів? Тому, власне, і напали, принаймні така офіційна риторика. Відкрита агресія проти України спонукала переглянути свій геополітичний вектор Фінляндію та Швецію. Обидві країни після чималого періоду нейтралітету заявили, воліють долучитися до Альянсу. І одна з них, Фінляндія, вже це зробила. Чим збільшила кордон Росії з НАТО на більше 1200 кілометрів. Ще один квазіуспіх російської дипломатії – небажання світових лідерів навіть сідати за один стіл із представниками країни-агресора. Торік у липні на саміті Великої Двадцятки на рівні міністрів закордонних справ росіянина Сергія Лаврова освистали. Коли той тис руку, індонезійські колезі з натовпу загукали, навіщо Росія вторглася в Україну, а потім не захотіли робити спільні світлини. Через бойкот міністру довелося покинути Захід передчасно. Після всього, що скоїла Росія, їй не місце на жодних міжнародних форумах. Країні, що розв'язала загарбницьку війну проти свого сусіда, й масово нищить мирне населення. Шлях один – до міжнародного суду. І нашого міністра почули. 17 березня Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт Володимира Путіна. Поки за один злочин – це примусове вивезення українських дітей із окупованих територій до Росії. Разом із ним на лаву підсудних має сісти Марія Львова-Білова. Тамтешня уповноважена з прав дитини. Кожен політик, який вважає себе цивілізованим, який дивиться в майбутнє, має тричі подумати перед тим, як мати справу з російським керманичем чи його поплічниками, а надто тиснути руку чи сідати за стол переговорів.
Це чіткий сигнал всьому світу, що російський режим є злочинним. Те, що росіяни небажані гості, наочно продемонстрували Сполучені Штати у квітні, напередодні головування Росії у Радбезі ООН. Вашингтон відмовив у візах усім без винятку російським медіа і до останнього не давав дозвіл на прибуття спецлітака міністра Сергія Лаврова. Та зрештою прирівняли російську делегацію до північнокорейської з доступом лише до будівлі ООН і обмеженим пересуванням по території США. А не видають візи не лише політикам. Торік у ЄС ледь не припинили пускати до себе навіть туристів. Про багаторічний мультишенген узагалі слід забути. Також від росіян почали вимагати стоси додаткових документів. А збір за візи підняли вдвічі – з 35 до 80 євро. Країни Балтії – Польща, Чехія, Словаччина та Бенілюкс – не приймають від них туристичні запити на розгляд взагалі. Українців убивають. Жінок, дітей, мирне населення. Тим часом громадяни РФ відпочивають у Євросоюзі. Це, як на мене, нестерпна і неприпустима ситуація. Недопуск спортсменів практично до всіх світових змагань, бойкот концертів російських зірок і масові демонтажі пам'яток радянської спадщини у Європі – ось далеко не повний перелік російських перемог на культурному фронті. Та найбільше, і цьому сходяться чи не всі демократичні лідери, агресія проти України розхитала кремлівський режим зсередини. У травні два невідомих безпілотники приземлилися на адміністрацію президента просто на Червоній площі. А за два тижні визвольницький рух почався у прикордонних із Україною областях. І контроль над ними Росія досі не повернула. 24 червня режим Путіна ледь не пав. І стояв лише тому, що його передумав валити головний заколотник Євген Пригожин. Українці же жартують. Усе, що Росія починає 24-го числа, закінчується фіаско. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».